Від натхнення до реалізації. У Чернівцях шукають найефективніші шляхи вступу України до ЄС. Участь у обговореннях беруть не лише вітчизняні, але й закордонні експерти. Що вже напрацювали, розповість Ірина Шевчук. У Чернівцях впродовж двох днів дискутуватимуть про те, як прискорити вступ України до Європейського Союзу. Участь в обговоренні візьмуть близько 40 експертів, серед них і фахівці з країн-членів ЄС – Польщі, Чехії, Словаччини та Угорщини. Закордонні науковці розкажуть українським колегам про те, як їхні країни проходили шлях євроінтеграції. З якими труднощами вони стикались на цьому шляху? Що було зроблено, власне, всередині держави? Які реформи провели дані країни для того, щоб, скажімо так, м'яко влитися в Європейський Союз. Про досвід своєї країни розповів, зокрема, і науковець зі Словаччини. Я дуже добре пам'ятаю, як Словаччина тісно співпрацювала з іншими країнами на шляху до європезації, як ми просили про членство, і інші країни нам допомагали. На думку Анети Вілагі, досвід її країни є досить показовим для українців. Адже Словаччина на шляху до євроінтеграції також зіштовхнулася з чималою кількістю проблем. Я думаю, ваша країна на правильному шляху. І якби не цей мерзенний конфлікт на Сході, українці змогли б повністю сфокусуватися на нагальних питаннях євроінтеграції. Окрім конфлікту на Сході України, не менш складною проблемою є децентралізація влади. Адже цей процес вимагає чимало ресурсів, розповідають експерти. Це процес, це щоденна побудова верховенства права, це можливість лібералізувати економіку, це можливість надати можливості. Не тільки повноваження, але й можливості для ефективних громад і для активних громадян. Це можливість побудувати громадянське суспільство. На думку науковця з Праги Бенджаміна Таліса, українці вже давно прагнуть змін у своїй державі. Більшість українців бачить різницю між тим, як працює поліція, владники та місцеве самоврядування в Україні та ЄС. І це стало однією з причин протестів на Майдані. Люди усвідомили, що хочуть іншого життя, подібного до того, яке є у країнах ЄС. Проте нічого легко не дається. Зусилля докласти доведеться усім учасникам процесу євроінтеграції, зазначає експерт. Звичайно, чимало зусиль варто докласти українцям. Водночас члени ЄС не повинні бути пасивними спостерігачами, адже зі свого боку вони братимуть відповідальність за українців на себе. Після дискусії науковці підіб'ють підсумки і напрацюють практичні рекомендації щодо прискорення вступу України до Європейського Союзу, а потім передадуть їх владникам. Ірина Шевчук, Максим Демко, Чернівецький промінь.